Юрій Маслов потрапив до Збройних сил України 3 місяці тому. Служить в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді, що базується в Миколаєві. Це його перші навчання. Каже, головне не панікувати. Велика для мене подія сьогодні, трошки тяжко, але я думаю, привикну, буду виконувати. Ну, все буде добре. Сьогодні проходили отак з бойовими машинами, всякими димовими шашками, зі стрільбами. Головне не панікувати. Якщо людина знає, що вона робить, вона ніколи не панікує. Ну, були там проблеми трошки з рацією, але доволі непогано. Як планували, так і ми зробили. Військові навчаються за легендою. Виїжджає підрозділ, на шляху у якого перша перепона – спроба цивільних заблокувати виїзд. Командир взводу вирішує цю ситуацію. Колона рухається далі. Проїхавши кілька метрів, саперерозвідники встановлюють, чи є безпечний шлях для проходження колони. З'являється задимлення. Військовослужбовці в бойових машинах мали або пішки долати цю заражену ділянку, або на максимальній швидкості її проїхати. Далі тактична пауза. Військовослужбовці отримують зброю на пункті боєпостачання, споряджують свої магазини, екіпажі бойових машин, набивають стрічки патронами, готуються до виконання вогневих завдань. На вогневій точці відпрацьовували ведення стрільби в складі взводу з двох машин БТР-80, а також спішування піхоти і ведення вогню по противнику. В ході виконання завдань противник був знищений. Спочатку дня у нас відбувались тактичні заняття, це відпрацювання елементів рейдових дій, переміщення визначеним маршрутом і відпрацювання від них. Фіналом сьогоднішнього дня це буде виконання безпосередньо вогневих вправ взводом на вогневому рубежі. Тобто будуть десантники вести вогонь зі всієї встановленої зброї, згідно задуму навчань, вражати мішені на визначених дальностях, відстанях. Тобто ми будемо виконувати ті завдання, які реально стоять перед десантниками. Під час завдань десантники відпрацювали стрільби зі стрілецької зброї, гранатометів, озброєння бойових машин БТР-80. Навчальний процес в частині триває. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.